Обережно, кліщі. Ці паразити зазвичай активізуються весною. Кожного сезону на Дніпропетровщині від кліщів страждають сотні людей. Як уникнути нападу маленьких комах, які можуть бути наслідки укусу, та куди звертатися по допомогу, дізнавався наш В'ячеслав Куліш. У сквері героїв міста Дніпра справжня весна, сонце, зелені дерева, свіже повітря. Працюють атракціони, навколо гуляють люди. Проте навіть не уявляють собі, що серед такої краси можуть потрапити у халепу і принести додому непрошеного гостя. Кліщі активізуються із квітня і зустрічаються у траві, на кущах і деревах до жовтня. У дніпрян ставлення до кліщів різне. Одні їх ніколи не бачили, а інші знають про паразитів не менше лікарів. Не стоїть входити с открытыми ногами, руками в лесу и собирать их всех на себе. Нужно обратиться в этот, в травмпункт, чтобы вытащили. Я просто обращалась сама. Их надо выкручивать, что от них могут погибнуть собаки. Это очень вредно и очень плохо. Надо от них избавляться. Лучше всего после того, как медик этого клеща достанет, обязательно его, этого клеща, отправить специально. Раньше называлась санэпидемслужба, а сейчас по-другому называется. Они проводят анализ. Підступність кліщів у тому, що їх не зразу можна помітити. Так сталося і з 8-річною Настею. Дівчинка гостювала в бабусі. Коли повернулася додому, батьки забили на сполох. Матір помітила в Насті біля шиї почервоніння. Мені зразу показала, що це може бути там якась шелуха маленька, там к ній приклеїлась. Не знаю, почала її, попиталась убрати. Оказалось, що це от щось випукле. Крихотуля. Не знаю, сколько крат увеличения, но это гадость такая. Кліща видалили в домашніх умовах, а наступного дня звернулися до сімейного лікаря. Аби дізнатися, чи не переніс цей кліщ інфекцію, згодом Настя здасть аналіз крові. На самом деле мені дуже страшно, тому що, наскільки я знаю, кліщі переносять всевозможні болезни. Це і енцефаліт, ну такі кліщі у нас намного менше. Но в наших місцях є кліщі, які переносять болезнь Лайма, і та дійсно дуже така страшна штука, тому далі будемо слідіть, можливо, предстоїть якесь определене лічення. За словами медиків, для людини небезпечні не всі види кліщів, а так звані тайговий і собачий. Вони є переносниками 12 інфекцій. Серед них хвороби Лайм, бореліоз та енцефаліт. Втім, на Дніпропетровщині зазвичай зустрічається лише хвороба Лайма, стверджують лікарі. Лікують лаймську хворобу, це хвороба, яка лікується амбулаторно, якщо це тільки не ураження центральної нервної системи або важкі форми уражения сердца. Лаймборелиоз лечится антибактериальной терапией, и назначить может их только доктор. Самостоятельно каждый пациент себе назначить это лечение не может. Максимально, что может сделать самостоятельно пациент, это наблюдать за местом укуса после того, как удалили клеща, і в течение 21 дня мірять температуру. Вибираючись на природу, треба потурбуватися про правильну екіпіровку, радять фахівці. Кажуть, головне не краса, а безпека. Тому, щоб уникнути укусу кліща, треба підібрати одяг, який закриває практично все тіло. Треба взяти репеленти, тобто средства, які відпугують кліщів і інших насекомих. І, відповідно, обрабатувати свою одежду, або відкриті участки тіла. Щогодини варто оглядати себе, особливу увагу приділити шиї, колінам, ліктям, животу та спині. Якщо ж кліщ встиг впитися, потрібно діяти якомога швидше. Паразита можна витягти самостійно, затиснути ближче до хоботка та викрутити пальцями чи пінцетом. Робити це треба акуратно, аби не пошкодити комаху і не залишити її голову в тілі. Бажано звернутися і до найближчого медичного пункту по допомогу. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Роман Івашинов, Опен'юз, телеканал «Відкритий».